Дана ділянка вулиці Нижньої Берегової від 23-го будинку і до перехрестя з вулицею Бандери завужена. Проїзна частина не дозволяє здійснювати там двосторонній рух і роз'їзд транспортних засобів там утруднений. Були неодноразові звернення громадян запровадити там односторонній рух, вжити такі заходи, щоб не виникали конфліктні ситуації з роз'їздом транспортних засобів. Тому було прийнято рішення розробити проєкт і здійснити заїзд на вулицю Нижню Берегову з Верхньої Берегової, вище по Бандери. І таким чином розвантажити дане перехрестя, щоб не створювати там заторів.